чому ми взяли медицину? Тому що це та сфера, на нашу думку, яка з одного боку найбільш критична, бо стосується кожного з нас. З іншого боку, оскільки прийшла нова команда в міністерство, більш відкрита, більш готова чути, аналізувати і втілювати нові підходи, в нас є очікування, що за умови незмінності політичної ситуації і надання можливості цій команді працювати, можна вдосконалити цю сферу, яка 25 років переважно деградувала, а не вдосконалювалася. Всі комунальні закупівлі ліків і медичних виробів, навіть понижче 200 тисяч, повинні бути через Прозоро. Але є нарікання, що система Прозоро – це є довгий процес. І вони би хотіли, наші лікарні би хотіли, щоб це було прискорено. За останні майже 7 місяців ми працюємо в тій системі і Прозоро, і державними закупівлями через міжнародні організації. Можу сказати, що і в одному, і в другому дуже сильний тиск.